Добрый день, поважанное журы. Я вучениця 9 класса средней школы номер 2 города Слуцка, Фіцнер Валерія Алексеевна. І тема моєї роботи – пам'ять, що у слові живе. У чим заключається актуальність моєї теми? По-перше, вона сприяє поширенню цікавості до культури і історії свого краю, а так само виховує необхідність заховання діалектної різноманітності як важного елемента культурної спадщини Білорусі. Мета роботи – виявити і проаналізувати діалектні слова Слуцького, Любанського і Бобруйського районів. Задача роботи – зібрати діалектні слова, які вживаються у Слуцькому, Любанському і Бобруйському районах, систематизувати їх по воді тематичних груп, порівняти слова поміж районами і визначити мовні особливості. Об'єкт дослідження – діалектні слова. Предметами дослідження з'являються діалектизми жихарів Случчини, Дічковської Ганни Петровни, Суцько Марії Миколаївни, Біркес Антоніни Миколаївни і Приборщук Марії Йосифовни, діалектизми жихара Могилівщини, Чапіль Генриха Боліславовича і діалектизми жихарки Любанщини, Ландюк Ганни Михайловни. Гіпотеза роботи. Діалекти являються важним елементом культурної і мовної різноманітності. Я міркую, що діалекти вельми цікаві, і тому хочу порівняти і проаналізувати діалекти Слуцького, Любанського і Бобруйського району. Допоможе мені в цьому предмет моєго дослідження. Спочатку, що ж таке діалект? Діалект – це система мови, яка існує у певному районі. А діалектизми – це конкретні слова ці вирази, які входять у діалект і відрізняються від літературної мови. Перший об'єкт моєго дослідження – це Шапіль Генрих Боліславович, жихар Могилівської області. Народився у кінці 1941 года у вёсцы Мелітонова Бобруйського району. По професії будівник, і тому у його мовленні зустрічається професійна лексика. У його говорці зустрічаються наступні слова: печик, ліхуни, мастерок, кельма, чигун, капаніця, мяхи, чит, трохка, будинов і пасха. Далее Ландюк Ганна Михайловна, жихарка вёскі Ямінськ Любанського району Мінської області. У її говорці зустрічаються наступні слова: було, вілочник, бидло, поладовало, йомка, каменя, ухват, драчи, камяки, саплюки, сахор у значенні віли і сахор у значенні цукор. Дучковська Ганна Петровна, жихарка вёскі Чалевича Слуцького району Мінської області. У її говорці зустрічаються такі цікаві слова, як зюм, огурки, пишки, гнілки, чаплейка, чигунки, вілочники і колдуни. Біркес Антоніна Миколаївна, жихарка вёскі Октябрь Слуцького району Мінської області. У її говорці зустрічаються наступні слова: бидло, змовляло, драчуни, кавяня, чапяльом, скубануть, подимок і зляк. Приборщук Марія Йосифовна, жихарка вёскі Євлічі Слуцького району Мінської області. У її говорці зустрічаються наступні слова: драбина, шахер, радом, полявые, документи, воєнний стул, рогалями, чаплейка і картопляники. І опошня Суцько Марія Миколаївна, жихарка вёскі Гороховка Слуцького району Мінської області. У її говорці зустрічаються такі цікаві слова, як отгон, значили, пойло, пастилася, сало, драбина у значенні лесвиця і у значенні палка, деркач, соленики, драчи і запам'ятувала. Після того, як я зібрала і систематизувала діалекти, я вирішила провести анкетування серед учнів 8 і 9 класів по самим цікавим для мене словам. Это слово соленики, лихун, горшечник, печик, каменья, соплюки, вілочники, зюм, деркач і капаніця. Те, хто відказував мені так, мають бабулі, які живуть у вёсці і користуються такими словами. А те, хто відказував ні, мають бабуль у городі. І цими словами бабулі не користуються. При досліджуванні діалектів, якими користуються мої носьбіти, я зробила наступні виводи. Серед діалектів Мінщини і Могилівщини однакових нема. Серед діалектів Мінщини і Могилівщини найбільш зустрічаються лексичні діалекти. Наприклад, на Могилівщині вживається слово «печик», яке обозначає неподобний до інших, а на Мінщині вживається слово «зляк», яке обозначає «згладить». Семантичних діалектів на Могилівщині нема, а на Мінщині усього 2 слова. На Мінщині зустрічаються амонімічні діалекти. Наприклад, у некоторих говорках словом «сахар» називають звичайно цукор або віли. На Мінщині зустрічаються синонімічні діалекти. Наприклад, слово «веник» називається деркачом чи мятёлкой, а бульба – пышки чи соленики.
Падвоючы вынік сваёй працы, я хочу сказаць, што дыялектызмы сапраўды вельмі цікавыя, але, на жаль, абмежаваны ва ўжытку, асабліва сярод моладзі. Даследаванне дыялектаў і дыялектызмаў не толькі паглубляюць разуменне моўнай разнастайнасці, але і спрыяюць захаванню і развіццю культурнай спадчыны. Аналіз дыялектызмаў дазваляе сачыць за зменамі ў мове на працягу часу, што можа быць карысным для вывучэння гісторыі. Дзякуй за ўвагу!